У світі існує майже 47 тисяч видів павуків, і ці істоти все ще повністю не вивчені. Американський біолог Шеріл Хаєсі останні 20 років збирає своєрідну бібліотеку з павутинних залоз. У її колекції вже є залози павуків 50 видів. Павуки роблять дуже багато видів павутини. Це дивовижно. Ученим відомі менш як 10 типів залоз, які створюють павутину з різними властивостями. Але американські біологи впевнені, що таких залоз набагато більше. Є багато видів павутини. Павуки-колопряди роблять 7 видів, і кожен має свої властивості. Якщо хочеш створити матеріал для якоїсь певної мети, можна вибирати з різних видів павутини. Павутину вже застосовують для виробництва деяких предметів одягу, а також бронежилетів. Павутинні нитки мають велику ударну в'язкість. Вони рвуться лише, якщо їх розтягнути на 200-400%. Я знаю, що десь у світі є міцніша павутина, яка ідеально підійде для будь-якого застосування. Чому павуки роблять павутину з різними властивостями, поки загадка. Біологи вважають, що відповідь у різних генетичних особливостях цих істот. Тому необхідно зрозуміти, як змінювалася їхня ДНК, і лише потім можна буде зробити штучну міцну павутинну нитку. Учені кажуть, що їхні дослідження допоможуть створювати досконаліші матеріали для виробництва бронежилетів, космічного спорядження і модного одягу. Парк Тіволі – одна з головних визначних пам'яток Копенгагена. Але сьогодні вся увага на урочисту процесію. Молодіжна гвардія Тіволі цього року відзначає 175-річний ювілей. У почесній варті 94 дитини віком від 8 до 16 років. У руках – справжні гвинтівки. Форма зразка 1872 року із шапкою зі справжньої ведмежої шкури. Гвардію заснували в 1844-му. Раніше брали лише хлопчиків, але з 2015 року стали запрошувати й дівчаток. Нам було дуже цікаво дізнатися, чи хочуть дівчатка до нас приєднатися, чи вчинять так. Раніше бути солдатом щонайперше асоціювалося зі справою для хлопців, але зараз уже приблизно третина нашої команди – дівчата. Це чудово і це круто. Тут весело. Мені подобається, бо хлопчики і дівчатка разом. Тут дуже весело. Це єдина молодіжна гвардія у світі, де дітям довіряють справжню зброю. 11-кілограмову гвинтівку Ремінгтона зразка 1882 року. Ведмежі шапки ж улітку досить незручні. Вони більше розраховані на холодні данські зими. Але заради численних глядачів діти надають цього в знаки. Я просто думаю про щось інше і усміхаюся. Ведмежа шкура дуже тепла. Вона ніби збирає все тепло вгорі. У ній дуже жарко, дуже. Це командна гра. Сьогодні, коли ми всі великі індивідуалісти, можливо, це дещо старомодно. Але діти вчаться бути командою, і це допоможе їм у житті. Молодіжна гвардія регулярно маршує парком Тіволі, та як візитівка Копенгагена, нерідко стає свідком не лише офіційних, але й дуже особистих пам'ятних подій. Атлантичних тупиків вважають чи не найкрасивішими птахами штату Мен. Щорічно вони прилітають на острівці одноіменної затоки, щоб виростити потомство. У 2018-му вчені нарахували на двох островах 750 пар, а цього року їх навіть більше. Людям подобаються тупики, бо вони чарівні. Вони дуже милі й усюди розгулюють. Птахи ходять, спілкуються одне з одним і дуже цікаво спостерігати за їхньою поведінкою. Вони дуже кумедні. Цей сезон став найкращим для розмноження тупиків за кілька останніх років. Дослідники вважають, що цьому сприяло похолодання вод затоки Мен. Через це сюди припливла риба, яка найліпше підходить для тупиків. Коли я бачу тупика, що летить із хеком чи оселедцем у дзьобі, це значить, що температура моря правильна. У теплій воді переважають кальмари і строматиєподібні риби, але така їжа не найкраща для тупиків, а виживання потомства залежить від того, чи зможуть птахи добувати вдосталь корму. Учені кажуть, що тупики відклали вже багато яєць, а це значить, що батьки добре харчуються. Однак такі новини не свідчать про те, що ситуація налагодилася назавжди. Цих птахів внесено до Червоної книги, оскільки їх європейська популяція може зменшитися на 50-80%, а в Європі мешкає понад 90%.
90% усіх атлантичних тупиків. Що може статися з такими птахами, як тупики? Адже вони живуть 20-30 років. Іноді у них бувають погані роки, та вони можуть із цим впоратися. Тупики влаштовані так, що можуть переживати низку поганих і хороших років. Та коли щороку погано, вони не розмножуються. За даними Міжнародного союзу охорони природи, у штаті Мен загалом живе 1300 пар атлантичних тупиків. Ці птахи гніздяться на узбережжях північної частини Атлантичного океану і на берегах Північного льодовитого океану.